Перейменування вулиць, площадей або кварталів, або станцій метро в Україні практично підходить до логічного кінця. Онлайн-опитування нових назв станцій метро у Києві завершено. За словами начальника Київського метрополітену Віктора Брагінського, свою пропозицію щодо назви 5 станцій Київського метрополітену висловило 170 646 користувачів. На думку громадськості, станція Берестейська має носити назву Бучанська, станція Площа Льва Толстого повинна бути перейменована на честь Василя Стуса, героїв Дніпра має стати Героїв України, Мінська – Варшавською, а Дружба народів – Ботанічною. Вибір пропозиції проводився до 1 травня. Після цього до 9 травня проходило рейтингування 5 найпопулярніших варіантів. Найближчим часом буде підготовлено проєкт рішення для розгляду на засідання Київської міської ради. Нагадуємо, що і в Славутичі проходить опитування про зміну назв деяких кварталів нашого міста. Перейменування вулиць, провести двотижневе опитування мешканців, але з застосуванням електронної системи голосування громадський бюджет участі, де є ідентифікація кожної людини, щоб не могли наганяти голосів просто так, да? Що треба було, щоб була ідентифікація. І повернутися до цього питання на наступну сесію. Ми відкриваємо стаціонарний пункт голосування в виконкомі, на вас організація, подумаємо, як його правильно зробити. Приймаю те, що можна прийти і проголосувати вживу без електронних додатків.